Ми так часто дивимося в небо, намагаючись розгледіти у ньому сліди, або хоча б швидкоплинний знак, здатний прогнати думки про нашу самотність. Подивіться на нього, маленький блакитний світ, що знаходиться в галактичному рукаві Оріона. І це наш дім. Не одне століття ми вдивляємося в нічне небо, у пошуках відповідей на наші одвічні питання. Але що або кого ми шукаємо? Наші найсуперечливіші припущення лежать у площині питань мотивації наших сусідів по чумацькому шляху, а також прогнозів щодо довголіття цих цивілізацій та їхніх колоній. Наприклад, якщо інопланетний вид просто не зацікавлений у досягненні інших зірок, то і сама ідея галактичної колонізації абсолютно не має сенсу. Це був один із аргументів, висунутих Карлом Саганом і Вільямом Ньюманом, як спростування того, що вони назвали соліпстицьким підходом до позаземного розуму. Якщо сказати по-іншому, то виявляється неможливим з будь-якою точністю міркувати про поведінку цілого виду, ніби останній має один об'єднаний розум. Ми, люди, безумовно не вписуємося в цю парадигму, але навіть якщо переважна більшість передбачуваних космічних цивілізацій у нашій галактиці і зовсім не стануть створювати галактичні діаспори, все, що знадобиться, це лише один інопланетний вид, який буде йти проти течії. І такий вид залишить сліди своєї життєдіяльності та технологій, які він буде використовувати у тисячах або навіть мільйонах зоряних систем на протязі тривалого часу свого існування. Фактично, історія парадоксу Фермі переповнена численними дебатами та припущеннями, що лежать в його основі, а також величезною різноманітністю передбачуваних рішень. Лише деякі з цих можливих рішень можна піддати хоч якійсь перевірці. Так, деякі з них містять досить універсальні ідеї, але більшість же являє собою виключно наукову фантастику. Наприклад, може виявитися, що витрати на видобуток необхідних для міжзоряних подорожей ресурсів занадто великі навіть для високотехнологічного інопланетного виду. Це, безумовно, могло б зменшити кількість таких мандрівників. Або, можливо, зростання населення не є досить сильною мотивацією для подорожі до інших зірок. Особливо для видів, які стримують притаманні їм хижі інстинкти та розвивають по-справжньому стійку цивілізацію у своїй домашній зоряній системі. Більш зловісно виглядають такі концепції, як великий фільтр. І це ідея про те, що існує певне обмеження в розвитку будь-якої цивілізації. Можливо, таким обмеженням є неминуча невдача в досягненні такої жаданної технологічної революції, що веде до імплозивного зникнення всього потенційно технологічного життя. Як альтернативу можна навести природні катаклізми – від вибухів наднових до спалахів центральної чорної діри в кожній окремій галактиці, які просто зупиняють галактичне життя і не допускають його широкого поширення. Існують і досить екзотичні версії, на кшталт гіпотези зоопарку. У цьому сценарії нас навмисно тримають у ізоляції та невіданні, більш розвинені інопланетні види. Однак, можливо, є й простіші способи пояснити повну відсутність інформації про інопланетян. Цілком можливо, що в земних і в позаземних сценаріях діють базові універсальні чинники – від браку хороших місць, щоб кинути свій якір, до часу, який може знадобитися цивілізації, щоб підготуватися до подальшої експансії прилеглих зоряних систем. А може і зовсім хвилі досліджень або колонізацій можуть нерівномірно проноситися галактикою. І ми якраз і з'явилися в одній із таких пауз, коли одна хвиля вже підійшла до свого логічного кінця, а наступна поки що не почалася. Ця ідея пов'язана з тим, що сьогодні на Землі немає свідчень існування позаземних дослідників. Але її можна розвинути ще далі, запитавши себе про те, чи зможемо ми встановити певні умови для поширення галактичного життя, при цьому обмежуючи точну тривалість часу, протягом якого Земля могла б залишатися непоміченою. Можливо, давним-давно прибульці дійсно відвідували наш світ
І насправді низка вчених протягом багатьох років обговорювала можливість пошуку артефактів, які могли б залишитися після таких відвідувань не тільки на нашій планеті, а й у всій сонячній системі. Вчені проаналізували саму можливість існування на нашій планеті більш ранньої індустріальної цивілізації. І вони, на жаль, не дійшли остаточної відповіді на це питання. Оскільки час як потужна сила, насправді може дуже легко стерти практично всі ознаки технологічного життя на Землі та й на будь-якій іншій планеті. І єдине реальне свідчення про неї, яке залишиться через сотні тисяч років, зводитиметься до ізотопних або хіміко-стратиграфічних аномалій, таких собі дивних особливостей ґрунту, таких як синтетичні молекули або радіоактивні залишки. Останки скам'янілостей та інші палеонтологічні маркери в даному випадку можуть нічого нам не сказати, оскільки вони доволі рідкісні і сильно залежать від особливих умов утворення. І справді сучасна людська урбанізація покриває лише близько 1% поверхні планети, що являє собою дуже невеликий показник. Річ у тім, що навіть якби індустріальна цивілізація в масштабах нашої насправді існувала кілька мільйонів років тому на нашій планеті, ми цілком можемо просто не знати про це і не знайти жодних їхніх слідів. За останні десятиліття нашим ключовим досягненням у цій області стала розробка серії комп'ютерних симуляцій на основі факторного аналізу, підкріпленого старомодною математикою, що й дало нам змогу побудувати реалістичнішу картину того, як інопланетні види можуть переміщуватися галактикою, яка сама по собі також перебуває в постійному русі. Якщо ми зробимо знімки зірок у межах кількох сотень світлових років від Сонця, ми, звісно, виявимо, що вони рухаються. Зірка може рухатися швидко або повільно, в довільному напрямку щодо будь-якої фіксованої точки в цьому просторі. Якщо ми візьмемо масштаб вже до 1000 світлових років, то і зовсім зможемо зафіксувати грандіозний загальний орбітальний рух, який дає змогу такій зірці, як наше Сонце, робити повний оберт навколо Чумацького шляху кожні 230 мільйонів років. Зіркам же, розташованим набагато ближче до центру галактики, потрібно значно менше часу, щоб пройти повне коло. Але є ще й швидкорухомі зірки, які проходять крізь товщину галактичного диску. Це означає, що для цивілізації, яка займається пошуком цільових зірок навколо себе для подальших досліджень, прилеглі на даний момент часу світила можуть стати набагато більш віддаленими в майбутньому через свій постійний зсув щодо галактичної системи координат. Гарною ілюстрацією цього слугує наша власна система. Сьогодні найближча до нас зірка Проксима Центавра перебуває на відстані у 4,24 світлових роки, але приблизно через 10 тисяч років вона буде віддалена від нас лише на 3,5 світлових роки. І це значна економія часу на міжзоряну подорож. Якби ми почекали ще приблизно 37 тисяч років від сьогодні, нашим найближчим сусідом на якийсь час став би маленький червоний карлик під назвою Рос-248, який тоді перебував би лише за 3 світлових роки від нас. Щоб змоделювати цю зоряну карту, яка постійно змінюється, наша симуляція повинна буде використовувати тривимірний квадрат із зірками, рухи яких будуть схожі на переміщення їхніх прототипів у невеликій частині реальної галактики. Потім у цьому просторі ініціюється хвиля життя, позначаючи кілька зірок як стартові світи для космічних цивілізацій. Звісно, всі ці гіпотетичні цивілізації, які беруть участь у симуляції, мають різну і обмежену тривалість свого життя. Тому в певний момент часу в їхній власній системі в кінцевому підсумку може не виявитися розумних істот. Також у них є період очікування, перш ніж запустити зонд або корабель-колонізатор до їхньої найближчої зірки.
Усі ці фактори можна змінити, відкалібрувати і проаналізувати, щоб побачити, як вони впливають на кінцевий результат. За широкого набору параметрів виходить дещо нерівномірна хвиля колонізації, яка і поширюється між зоряним простором. Те, чого вчені намагаються досягти такими моделями симуляцій, одночасно і просто, і дуже складно. По-перше, природний рух зірок у галактиці означає, що навіть найповільніші міжзоряні зонди, які рухаються зі швидкістю близько 30 км на секунду, що, до речі, майже вдвічі швидше, ніж поточна швидкість Voyager 1, що становить 17 км на секунду, сприяли б тому, що хвиля колонізації перетне галактику менш ніж за 1 мільярд років. Якщо ж враховувати інші чинники, такі як обертання галактики або галактичне гало, цей часовий проміжок тільки зменшиться. Іншими словами, як казав Фермі, галактику зовсім не важко наповнити життям. Однак ступінь заселення її розумними видами залежить як від кількості реально колонізованих світів, так і від тривалості періоду, протягом якого цивілізації зможуть проіснувати в цьому всесвіті. Можливо, з одного боку і легко змоделювати порожню галактику, просто скоротивши кількість придатних для проживання планет і зменшивши тривалість існування цивілізацій, скажімо, до 100 тисяч років. З іншого боку, ці фактори легко скоригувати так, щоб заповнити космічний простір активними інопланетними колоніями. Фактично, якщо відповідних світів достатньо, немає жодної різниці, як довго в середньому існують ці цивілізації, якщо вони не забудуть технології, що дають їм змогу подорожувати до інших зірок, то достатня їхня кількість зможе продовжити свої дослідження і зрештою заселити майже всю галактику. Але саме між цими крайнощами і виникають найбільш переконливі та реалістичні сценарії. Зокрема, за звичайних статистичних коливань, кількості та місця розташування відповідних світів. На ділянках галактичного простору можуть виникати цілі кластери систем, які постійно відвідуються або ж колонізуються під час періодичних хвиль життя. Це можна уявити у вигляді архіпелагу, таких собі галактичних островів життя. Зворотним боком існування цих планет є те, що вони зазвичай оточені великими незаселеними областями простору, де потенційно населених світів надто мало, або ж вони занадто далеко розташовані, щоб планувати їхню колонізацію. Чи може цей сценарій галактичного архіпелагу пояснити відсутність контактів з інопланетними видами на Землі? Хоч це дивно, але відповідь може бути позитивною. Наприклад, якщо типові планетні цивілізації можуть існувати протягом мільйона років, і при цьому тільки 3% зоряних систем дійсно є населеними, то існує приблизно 10% ймовірності, що планета подібна до Землі не відвідувалася принаймні протягом останнього мільйона років. Інакше кажучи, цілком ймовірно, що ми витягли не найвдалішу карту. Але це, звісно ж, з якого боку подивитися. Як би там не було, але цей сценарій передбачає, що десь у галактиці є скупчення, так звані галактичні архіпелаги різноманітних міжзоряних видів, для яких космічні сусіди або інопланетні мандрівники є цілком звичайною справою. Для того, щоб усе це і справді могло мати місце, не потрібні дуже радикальні припущення. Вистачить лише звичайного підрахунку числа планет і характеру їх зоряних сувів посеред безкрайнього чумацького шляху. І хоча нам справді доведеться прийняти на віру гіпотезу, що будь-які інопланетні види здатні здійснювати міжзоряні подорожі та мають необхідну для цього мотивацію, але ось інші фактори – це лише параметри, які потрібно просто правильно відкалібрувати. Зосередження наших пошуків позаземного розуму та інопланетних технологій не на окремих відомих екзопланетах, а саме на галактичних регіонах, топографія зірок яких може бути зручною для міжзоряної експансії, або навіть об'єднання кількох цивілізацій, може бути цікавою і новою стратегією нашого пошуку.
Однак, зрештою, справжнім сенсом парадоксу Фермі може виявитися те, що парадоксу як такого і зовсім немає, оскільки багато вчених і зовсім вважають, що відсутність видимих доказів того, що Землю коли-небудь відвідували або заселяли позаземні види, може бути цілком природним станом для населеного світу. Бо, як ми вже казали вище, наша Земля може просто проходити через тимчасовий період ізоляції, перш ніж космічна хвиля галактичного життя знову огорне її. Але, звісно ж, врешті-решт, нами не уникнути відповіді на запитання, а що, якщо ми зовсім перші? Антропний принцип говорить: ми бачимо Всесвіт таким, тому що тільки в такому Всесвіті міг виникнути спостерігач в особі людини. Подібно до гіпотези унікальної Землі, антропний принцип стверджує, що Всесвіт тонко налаштований на відому нам форму життя. Прихильники гіпотези стверджують, що оскільки життя на Землі було б неможливим, якби якийсь із багатьох параметрів фізичного Всесвіту був навіть незначною мірою змінений, то схоже, що люди мають перевагу над будь-якою іншою формою розумного життя у відомому нам Всесвіті. Припущення про те, що люди – єдиний розумний вид у космосі, може здатися тоді дуже навіть імовірним. Але зараз ми шукаємо зовсім в іншому напрямку. І тоді у цьому контексті ця відповідь нас не дуже влаштовує. Тоді нам потрібно ще сильніше заглибитися в суть поняття антропного принципу. Потрібно розуміти, що існує два формулювання антропного принципу, а саме «слабкий» і «сильний». Поговоримо спочатку про слабкий антропний принцип. Саме він щільно і перетинається з гіпотезою унікальної Землі і відноситься більше до існування людини як спостерігача. Щоб зрозуміти, що мається на увазі, ось тільки деякі приклади такого антропного принципу. І почнемо ми, мабуть, із земної атмосфери. Якби вона містила в собі пропорційно відмінно від нинішньої кількість газів у своєму складі, то був би великий шанс того, що вона була б схильна до сильного впливу парникового ефекту. З іншого боку, якби сукупність цих газів була б недостатньою, то життя на планеті також не могло б виникнути через вбивче випромінювання нашої зірки. Адже саме атмосфера та магнітне поле захищають поверхню всіх небесних тіл від ультрафіолетового випромінювання та радіації. Магнітне поле Землі. Якби воно мало показники нижче від того, що є зараз, то життя на нашій планеті також не змогло б еволюціонувати, бо вся поверхня Землі була б також незахищеною від дії сонячного вітру та радіації. А з іншого боку, якби воно було навпаки набагато сильнішим, усе живе на нашій планеті страждало б через потужні електромагнітні шторми. Відбивна здатність Землі або альбедо. Альбедо планети – це загальна кількість світла, відбитого від неї, порівняно із загальною кількістю поглиненого світла. Якби альбедо Землі було б набагато більшим, ніж зараз, то і загальна планетарна температура була б значно нижчою. А якби воно навпаки було б меншим, то наша планета зазнала б сильного парникового ефекту. Розташування Землі в сонячній системі. Ми вже знаємо, що навколо кожної зірки є умовна область, яка називається зоною життя. І наша зірка та планета, звісно, також не є винятком. Якби наш світ знаходився ближче до Сонця, то середня температура на Землі була б значно вищою, що знову ж таки призвело б до надмірного нагрівання океанів, їхнього випаровування і подальшого парникового ефекту. Але якби Земля навпаки була б далі від Сонця, то й температура на її поверхні була б значно нижчою, що тягнуло б за собою і замерзання всієї води на її поверхні, що також не сприяє розвитку та еволюції життя. Місце нашої сонячної системи в галактиці, здавалося б, умов дотримано. Планета перебуває на потрібній відстані від своєї стабільної зірки. На її поверхні є рідка вода,
Також у неї є й потрібний сукупний склад атмосфери і рідке металічне ядро, що створює захисне магнітне поле. І це начебто багато, але і цього недостатньо, тому що і сама зоряна система має перебувати у відповідному секторі своєї галактики. Так, якщо зоряна система перебуватиме ближче до Балджу або галактичного центру, то вона буде зазнавати найсильнішого негативного впливу від рентгенівського і гамма-випромінювання, джерелом якого виступатимуть як надмасивні чорні діри, які перебувають у центрі майже всіх галактик, так і спалахи над нових. Але тут же існує і зворотний бік. Зоряна система, в якій зможе знайти свій шлях життя, не може дозволити собі перебувати надто далеко від галактичного центру. Адже що далі зірка від галактичного центру, то меншою є її металічність, тобто меншою є кількість більш важчих, ніж гелій, елементів. Це скорочення якраз і відбувається, тому що важкі елементи створюються в серцях гігантських зірок та над нових. А такі зірки здебільшого і зосереджені поблизу галактичного ядра або Балджу галактики, оскільки там достатньо матеріалу для їхнього утворення. Тому і виходить, що у зірок у найвіддаленіших куточках галактики не буде достатньо критично важливих інгредієнтів, необхідних для зародження життя. Спектр зірки також вкрай важливий. Від нього залежить безліч параметрів, таких як стабільність зірки, тривалість її життя, її поверхнева температура, зона життя навколо неї, а також її колір. Якби наше сонце було червонішим або навпаки синішим, то фотосинтез був би ускладнений. А фотосинтез – це один із тих природних біохімічних процесів, які критично важливі для життя як на Землі, так і на будь-якій із інших планет у Всесвіті. І це далеко не повний список. Це лише невелика вибірка з тієї безлічі чинників, які повинні були збігтися, щоб життя могло існувати на Землі. Нам дуже пощастило жити на правильній планеті, в правильній зоряній системі, у відповідному секторі галактики, яка вже перебуває в правильному Всесвіті. І ключове для нас слово зараз – це Всесвіт, тому що ми починаємо переходити до сильного антропного принципу. І саме питання починає вже будуватися в наступному контексті. З такою кількістю універсальних констант і космологічних параметрів, що визначають наш Всесвіт, і з такою кількістю можливих змінних для кожної з них. Як усі вони потрапили в надзвичайно вузький діапазон значень, необхідних для нашого існування. Сукупний висновок полягає в тому, що ми тут або з волі випадку, незважаючи навіть на надзвичайно низьку ймовірність, або за цілеспрямованим задумом. І ось саме тут і починається все найцікавіше. І тут мова вже йде про тонке налаштування всього Всесвіту, або ж зовсім Всесвітів. Оскільки формулювання сильного антропного принципу спирається на припущення, що закони природи, які ми спостерігаємо в наш час, не є єдиними, і що існують або існували Всесвіти з іншими невідомими нам законами. Фізики припускають кілька варіантів розміщення в просторі та часі альтернативних Всесвітів. Перший – це один єдиний Всесвіт, у якому під час нескінченної еволюції самі фізичні константи змінюються, набуваючи різних значень, при сприятливому поєднанні яких виникає розумний спостерігач. Другий – це також один єдиний існуючий Всесвіт, але розбитий на безліч невзаємодіючих просторових областей із різними фізичними законами. І саме в тих областях, де є сприятливе поєднання фундаментальних констант, виникає розумний спостерігач. Третій – це безліч паралельних Всесвітів, що реалізують різноманітні закони природи, тобто мультивсесвіт. А також є ще один, ну, дуже цікавий варіант, який носить назву АПУ, або антропний принцип участі Уіллера,
який говорить, що всесвіти без розумного спостерігача і зовсім не набувають стану реальності. І причина цього у тому, що тільки спостерігач у змозі здійснити редукцію квантового стану, яка і переводить весь ансамбль можливих станів в одне реальне ціле. І потрібно зазначити, що саме із сильного антропного принципу випливає слабкий, і ніяк не навпаки. І це просто якесь божевілля, тому що всі ці варіанти можливі і вкрай цікаві, особливо АПУ і мульти-всесвіт. Але, друзі, заглибимося в суть цього питання ще глибше і скажемо, що численні значення багатьох безрозмірних фундаментальних фізичних параметрів, таких як відношення мас елементарних частинок та безрозмірні константи фундаментальних взаємодій, видаються такими, що не підкоряються жодній закономірності. Однак очевидним залишається те, що якби ці параметри відрізнялися від своїх спостережуваних значень лише на незначну величину, розумне життя у звичному нам розумінні і зовсім не могло б з'явитися. Насамперед кидається в очі той факт, що тільки в тривимірному просторі може виникнути те різноманіття явищ, яке ми зараз і спостерігаємо. Так, для розмірності простору, що перевищує три просторові виміри, і за умови прийняття ньютоноподібного закону тяжіння, неможливі стійкі орбіти планет у гравітаційному полі своїх зірок. Ба більше, у цьому разі неможлива була б атомна структура речовини, і електрони тоді падали б на ядра навіть у рамках квантової механіки. Саме за числа вимірів більшого за три, квантова механіка і пророкує нескінченний спектр енергії електрону в атомі водню, що допускає як позитивні, так і негативні значення самої енергії. А що щодо матерії, яка заповнює цей простір? І тут ми знову стикаємося з її налаштуванням у дуже вузькому діапазоні. Адже вільний нейтрон важчий, ніж система з протона та електрона. І саме тому атом водню є стабільним. Але якби нейтрон був легшим хоча б на 0,1%, цей атом мав би всі шанси перетворитися на нейтрони з виділенням енергії. У нашому ж всесвіті таке перетворення не може відбуватися без підведення енергії ззовні. Тобто воно не може бути мимовільним. Якби маса електрона і зовсім перевищувала різницю мас нейтрона і протона, то хімічний склад всесвіту змінився б докорінно. Тоді б у такому всесвіті повністю був би відсутній водень, а отже були б відсутніми і зірки в їхньому звичному розумінні, а разом з ними і життя. Загалом, з огляду на викладені аргументи, виникає відчуття, що у Всесвіті все налаштовано для того, щоб життя змогло утворитися і проіснувати досить довго. І ось ми таки і дісталися до тонкого налаштування Всесвіту. А проблему тонкого налаштування Всесвіту можна розв'язати якраз за допомогою моделі мульти-всесвіту, в якій реалізується безліч паралельних світів із різними фундаментальними константами, що відрізняються одна від одної. Виходить, що може існувати величезна кількість всесвітів, які можуть бути як схожі на наш світ, так і являти собою нежиттєздатні моделі, які зникають незабаром після свого зародження. Наприклад, швидкоплинно після появи стискаються, або ж занадто швидко розширюються. Закони квантової фізики і сама матерія в них може бути вкрай нестабільною, або може разюче відрізнятися від того, що ми спостерігаємо і вивчаємо у нашому світі. Згідно з цією гіпотезою, мульти-всесвіт складається з нескінченної кількості паралельних світів, більшість з яких є нестабільними, і лише в деяких з них налаштування збігаються з налаштуваннями нашого Всесвіту, що й дає їм змогу існувати тривалий час, і навіть дає шанс на наявність розумного життя. Уявіть собі незліченні неживі всесвіти, в яких одна або кілька необхідних змінних не потрапляють у певний діапазон значень, так необхідних для життя. А ідея полягає в тому, що природа в кінцевому підсумку зробить усе правильно і, мабуть, вже зробила це, про що і свідчить факт нашого існування. Ми щасливчики, чий всесвіт просто натрапив на правильну комбінацію космологічних параметрів.
хоч перед нами стоїть і величезна кількість таємниць, які нам ще тільки належить спробувати розгадати. Чим би не увінчалися наші пошуки і наскільки розумне життя ми б не виявили в майбутньому, найімовірніше, ні воно, ні ми ніколи не зможемо навіть наблизитися до тієї загадки, якою є наш Всесвіт. Він настільки величезний і старий, що його масштаби вибиваються з будь-яких порівнянь. Спостережуваний Всесвіт за людськими мірками здається нескінченним, але насправді найімовірніше видима нам його частина, становить лише надзвичайно малу частку від реального розміру всього Всесвіту, навіть якщо людству гарантовано процвітання протягом мільярдів років, а також подальша колонізація планети цілих галактик. Ми найімовірніше ніколи не зможемо навіть сподіватися на те, що в нас з'явиться шанс відповісти на кожне запитання, яке поставив нам Всесвіт. Почати хоча б з найближчих галактик. Локальна група галактик складається щонайменше з 80 окремих галактик, багато з яких є карликовими, що обертаються навколо більших з них. З усіх цих галактик Чумацький шлях є другим за розміром, і його приблизний діаметр становить понад 106 тисяч світлових років. Перша за розмірами – це галактика Андромеда. Вона вдвічі більша за Чумацький шлях. І цей об'єкт настільки близький до нас, що його можна побачити навіть неозброєним оком. Але при цьому вона перебуває від нас на відстані у 2 мільйони 537 тисяч світлових років. Але що означають ці відстані та розміри? І як нам усвідомити їхні справжні масштаби? Адже ми на Землі не звикли до таких великих значень, і тим більше не зустрічаємося з ними в повсякденному житті. Але в нашому Всесвіті є об'єкти, які у багато разів більші, ніж наш Чумацький шлях і Андромеда разом узяті. Тож давайте знайдемо цих велетнів на безкрайніх просторах нашого Всесвіту і подивимося, що вони з себе представляють. І перш за все давайте подивимося на найбільшу спіральну галактику, яку нам вдалося виявити. Її ім'я NGC 6872. І це спіральна галактика з перемичкою, але зовні вона відрізняється від нашого Чумацького шляху. NGC 6872 є найбільшою спіральною галактикою, відомою нам на даний момент. Отримати її зображення вдалося, скомбінувавши знімки трьох різних телескопів. Дуже великого телескопа Європейської південної обсерваторії, телескопа Спіцер і Гелексіс. Завдяки ним галактику можна побачити у видимому, ультрафіолетовому та інфрачервоному спектрах. Ця галактика розташована на відстані 212 мільйонів світлових років від Землі. Вчені вважають, що її витягнута форма зумовлена взаємодією із сусідньою дисковидною галактикою під назвою IC-4970, маса якої становить лише 1/5 від маси гіганта. Але лаври найбільшої галактики у Всесвіті займає зовсім інший об'єкт. І ім'я йому – IC-1101. На даний момент ця еліптична галактика – одна з найяскравіших і найбільших галактик у Всесвіті. Діаметр IC-1101 становить 6 мільйонів світлових років, і це дуже велика галактика. Діаметр місцевої групи галактик, до якої входить Чумацький шлях, Андромеда, Трикутник та інші невеликі галактики, становить 9,8 мільйонів світлових років. Якщо помістити IC-1101 на місце нашої галактики, вона поглинула б велику і малу Магеланові хмари, туманність Андромеди, галактику Трикутника і все, що знаходиться між ними. За даними астрономів, IC-1101 містить у собі 100 трильйонів зірок, які роблять цю галактику надзвичайно яскравою. Для порівняння, в нашій галактиці міститься всього від 100 до 400 мільярдів зірок. Тож IC-1101 масивніша за нашу галактику майже у 2000 разів. Вчені припускають, що в IC-1101 дуже низька активність зореутворення, тому там перебувають переважно старі зірки, які відносно скоро вигорять і охолонуть, або перетворяться на наднові. Все, звісно, залежатиме від їхньої маси. У дослідженні, опублікованому у 2017 році,
Повідомляється про винятково велике ядро IC-1101, ширина якого становить неймовірні 13 700 світлових років, і це найбільший діаметр галактичного ядра з усіх відомих. Крім того, вчені виявили в центрі IC-1101 радіодджерело, яке внесено до каталогу під назвою PKS-1508-059. Воно випускає із себе два потужні струмені плазми і найімовірніше являє собою надмасивну чорну діру, передбачувана маса якої може становити від 50 до 70 мільярдів мас Сонця. Якщо маса цього об'єкта все ж таки підтвердиться, то вона виявиться найбільшою чорною дірою, відомою нам на сьогодні. Бо зараз найбільша надмасивна чорна діра перебуває у квазарі Тон-618, і її приблизна маса становить 66 мільярдів мас Сонця. Усі ці об'єкти такі далекі від нас. Всесвіт величезний, і з кожною секундою він стає тільки більшим. Ми стежимо за ним і реєструємо розширення його простору. Ми помічаємо, що на великих відстанях щільність галактик виявляється вищою, ніж поблизу від нас. Ми також бачимо, що відношення червоного суву до відстані у далеких галактик збігається з картиною розширення саме тканини простору і зовсім не збігається з випадком, коли галактики просто рухаються від нас. Швидкість цього розширення описується вченими як стала Габла. Гамапромені – найбільш енергійна форма електромагнітної радіації, і довжина їх хвиль найкоротша. Тим часом фонове міжгалактичне світло являє собою саме радіацію, накопичену у Всесвіті від активності галактичних ядер і процесу формування зірок. Взаємодія між гамапроменями і таким світлом формує своєрідну сигнатуру, за якою вчені вже можуть спостерігати. Завдяки цьому вони і змогли розрахувати сталу Габла, яка становить приблизно 67,5 кілометрів щосекунди на мегапарсек. Щоб було зрозуміліше, 1 мегапарсек – це мільйон парсек, одиниця довжини, яку використовують для оцінки величезних відстаней між об'єктами у Всесвіті. 1 парсек – це приблизно 30 трильйонів кілометрів, або 3,26 світлових років. Але швидкість розширення залежить від щільності всього, що є у Всесвіті. З розширенням Всесвіту матерія і випромінювання всередині нього стають менш щільними. Простір нашого світу розширюється з такою величезною швидкістю, що існує ціла низка об'єктів, яких ми вже ніколи не зможемо не побачити, не дістатися до них, навіть зі швидкістю світла. Що далі щось знаходиться, то швидше воно віддаляється від нас. Навіть якби швидкість розширення була крихітною, досить далекий об'єкт у підсумку подолав би поріг будь-якої кінцевої швидкості. Оскільки швидкість розширення помножена на величезні відстані, то у підсумку це дасть нам будь-яке значення швидкості, що навіть перевищує швидкість світла. Адже закон, що забороняє рух швидше за світло, застосовується тільки до руху об'єктів у просторі, а не до розширення самого простору. Ми ведемо свої спостереження за нашим космічним світом, але найімовірніше ми бачимо лише малу його частину. І навіть у цій малій частині ми реєструємо присутність щонайменше 500 мільярдів галактик. До галактик, що знаходяться на відстані більшій, ніж третина шляху від нас до видимих меж, ніколи не вдасться дістатися через розширення Всесвіту. Тому простір, відкритий для вивчення людиною, вкрай малий. Але навіть та частина Всесвіту, що залишається доступною для нашого безпосереднього дослідження, представляє собою дуже величезні простори. Все ж таки сучасна астрономія не тільки відкрила грандіозний світ галактик, а й виявила явища, які свідчать про те, що Всесвіт безперервно еволюціонує. Людина почала відправляти свої апарати в космос тільки всередині минулого століття. З того часу людство встигло кілька разів побувати на Місяці, створити міжнародну станцію на орбіті Землі та запустити численні місії для вивчення інших планет і віддалених об'єктів. Однією з найграндіозніших місій є місія «Вояджерів», яку НАСА ініціювало наприкінці 1970-х років.
Понад 45 років тому два космічні апарати вирушили в найтривалішу космічну подорож в історії людства. Їхньою метою було вивчення газових гігантів нашої системи. І тепер, після стількох років свого польоту, вони все ще продовжують досліджувати найвіддаленіші кордони нашої сонячної системи. За цей час Voyager 1 і Voyager 2 просунулися далі, ніж будь-які зі створених людиною космічних апаратів. Наразі вони перебувають від нас на відстані приблизно у 150 астрономічних одиниць, або близько 22 мільярдів кілометрів. Але навіть така відстань – це ніщо в космічних масштабах. Найближча зоряна система Альфа Центавра розташована на відстані в 4 світлових роки від нас. І це дуже далеко. Адже Voyager 1 вичерпав свій ресурс, пролетівши відстань, що дорівнює лише 2000-х світлового року. А щоб таки дістатися до Альфа Центавра, йому потрібно летіти ще приблизно 90 тисяч років. Саме тому в майбутньому людству просто необхідно сконструювати такий двигун, який міг би наблизитися до швидкості світла і дозволив би нам подорожувати до сусідніх зірок за лічені роки. Але навіть це довго. Цілих 4 роки летіти до Альфа Центавра, і це одна з найближчих до нас зоряних систем. Тож якою б неймовірно швидкою і недосяжною в технічному плані не здавалася б нам швидкість світла, але навіть для міжзоряних перельотів вона дуже мала. З огляду не на таку вже й довгу середню тривалість життя людини, витрачати десятки років на політ в один бік – перспектива малоприємна. Навіть якщо врахувати можливі технології гібернації та штучного збільшення тривалості життя людини в майбутньому, це все ще виглядає дуже примітивно для таких неймовірних відстаней. І проблема насправді не тільки в цьому. Річ у тім, що вирушаючи в таку тривалу космічну подорож, нам необхідно взяти з собою величезну кількість корисного вантажу. Величезні запаси води для пиття і не тільки, запаси продовольства та й увесь інший технічний комплекс. І все це, звісно, виходячи з кількісного складу екіпажу цього корабля. Навряд чи екіпаж такого корабля буде нечисленним, враховуючи ще й той фактор, що це може бути польотом в один кінець. Або ж можна уявити, що це і зовсім буде величезний космічний корабель, призначений для колонізації інших планет і навіть галактик. Адже у людства в голові вже дуже давно засіла нав'язлива ідея – відшукати нові, незвідані світи. Давайте уявімо майбутнє. Величезний корабель із численним екіпажем готовий стартувати з орбіти Землі. Попереду десятки років шляху у відкритому міжзоряному просторі. Але чи можливо це все? Ну навіть якщо припустити, що ми зробимо величезний технологічний ривок, і людство зможе змоделювати і побудувати рухову установку, здатну розігнати настільки величезний корабель до швидкості світла. Хоча слід визнати чесно, з поточним розумінням законів фізики, що це неможливо. Але навіть якщо це так, то цього все одно недостатньо. Швидкість світла величезна для людини, але навіть у масштабах галактик вона мізерна. Що вже казати про міжгалактичний простір, який може становити вже мільйони світлових років? Та ж галактика Андромеда перебуває на відстані у 2 мільйони 537 тисяч світлових років від нас. Так що ж виходить, що ми замкнуті у своїй галактиці і шлях у міжгалактичний простір нам закритий? Не зовсім так. Адже ніхто не скасовував можливість винаходу установок, що працюють на принципі бульбашки Алькуб'єре. Сама ж бульбашка Алькуб'єре – це теоретично можлива ідея варп-двигуна, згідно з якою космічний корабель міг би досягти швидкості, яка б перевищувала швидкість світла, стискаючи простір перед собою і розширюючи його позаду себе, що теоретично дасть змогу переміщуватися на будь-якій відстані, але теж не миттєво. І саме міжгалактичні подорожі все ще будуть під великим питанням. Якщо ця технологія навіть у майбутньому буде недосяжною для людства, то завжди залишається надія на існування кротових нір. Але що ж вони з себе представляють і як нам їх знайти? Кротова нора або червоточина –
Це гіпотетична структура у Всесвіті, що дає змогу пройти крізь простір та час і опинитися в іншій точці простору, навіть якщо та розташована за десятки мільйонів світлових років. І все це за лічені миті. Насамперед потрібно сказати, що кротові нори узгоджуються із загальною теорією відносності. Вона допускає існування таких тунелів. Хоча для існування прохідної кротової нори необхідно, щоб вона була заповнена екзотичною матерією з негативною щільністю енергії, що створює сильне гравітаційне відштовхування і перешкоджає схлопуванню нори. Як же нам виявити червоточину і який вони взагалі мають вигляд? Річ у тім, що ми вже могли їх виявити, просто ще самі цього не зрозуміли, тому що зовні червоточини можуть виглядати як чорні діри. Для спрощеного уявлення про кротову нору простір представляється як двовимірна поверхня. У цьому разі кротова нора виглядатиме як отвір у цій поверхні, що переходить у тривимірний тунель, а потім знову з'являється в іншому місці на двовимірній поверхні з таким самим отвором. Відмінність реальної кротової нори полягала б у числі просторових вимірів, яких було б, звісно, три. Наприклад, якщо у двовимірному просторі вхід та вихід із нори уявляються як отвори, то в тривимірному просторі це були б вже сфери. Згідно з гіпотезами, також можуть існувати прохідні та непрохідні червоточини. До останніх належать ті тунелі, які колапсують занадто швидко для того, щоб спостерігач або сигнал встигли дістатися від одного входу до іншого. Якщо існують прохідні червоточини, вони можуть дозволити мандрувати не тільки в просторі Всесвіту, але ще й у часі. Так само можна припустити, що окремі види кротових нір можуть бути і зовсім пов'язані з іншими всесвітами, що також підтверджується і багатосвітовою інтерпретацією квантової механіки. І, можливо, ми вже знайшли ці тунелі, просто самі про це ще не знаємо. Один із найважливіших уроків, який ми можемо винести із сучасної науки і розуміння Всесвіту загалом, полягає в тому, що речі не зовсім такі, якими виглядають на перший погляд. Матерія, яку ми сприймаємо як стабільну, тверду і реально існуючу, насправді являє собою бурхливий океан із невідомих нам до кінця частинок, які при цьому нам складно співвіднести з нашим звичайним досвідом. Навіть час, який здається простим і зрозумілим, приховує у собі безліч нерозв'язаних загадок. Ми рухатимемося все далі вперед у своїх пошуках. І хто знає, можливо, і настане той час, коли Всесвіт все ж таки відкриє нам частину своїх таємниць, які він так дбайливо зберігає у своєму чаруючому мовчанні.